Заробляти на фейкових громадах додумались на Кіровоградщині. Такій вигадливості вже й не варто дивуватись, так само, як і культурі поведінки у суспільстві. Про що мова, дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Організаторів антиукраїнської мережі, що створювала фейкові громади, викрили на Кіровоградщині. Із власних джерел CBN стало відомо, що до їх складу входили і жителі колишнього Знам'янського району, які незаконно створили Дмитрівську сільську раду. Злочинні угрупування діяли в різних областях України. Шахраї підробляли реєстраційні документи, статути, початки та посвідчення. Від імені народовладдя вимагали від підприємств та установ передати майно на баланс псевдогромад. Таким чином куратори намагалися дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в регіоні. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні пристрої, комп'ютерну техніку, документацію, друковану продукцію, яка підтверджує протиправну діяльність. У межах відкритого кримінального провадження за статтею 353 Кримінального кодексу України слідчі дії тривають. Близько тижня ще буде розрита дорога на перехресті вулиць Чмеленка і Кропивницького в обласному центрі. Тут працівники водоканалу міняють труби. Вперше тут провалився асфальт в січні цього року. Тоді було підтоплення каналізаційного колодязя, а також почав руйнуватися трубопровід. Він пропрацював більш як два свої терміни. Наразі працівники водоканалу замінюють труби від одного колектора до іншого. А це 54 метри. Труби замовляли у Львові, гарантія на них 50 років. На всю роботу водоканал витратив 500 000 гривень. Ведуться роботи вже другий тиждень. Трубопровід новий, він якби сучасний, пластиковий, з гофри, такий, який витримує всю нагрузку на проїжджих частинах, не піддається корозії. Після виконання робіт ми вже плануємо тоді провести повністю трамбування тої траншеї, відсипання її відсівом, щебенем, а після присідання буде відновлене асфальтне покриття. Вирубувати посадку в селі Рівне Новоукраїнського району почали тиждень тому. На це одразу відреагували жителі села, вийшли на акцію протесту. Чому знищують дерева, дивіться у сюжеті. Понад сотня жителів села Рівне зібралися біля лісопосадки. Насадження у ній слугують буфером між полями і городами. Якщо їх знищити, жити і вирощувати урожаї тут стане неможливо, переконані мітингувальники. От представте, як не буде оцієї землі, оцього дерева, як буде дуть і зносить всю вулицю. Розумієте? Це ж не тільки вітер. Звідти поле, яке йде над посадкою, воно йде з нахилом. І оцю посадку садили для того, щоб затримувати воду, сніг, вітер. Воно все просто вивіє. А якщо знесуть повністю цю посадку, то знесе повністю цю вулицю. Я прожила 30 років цій хаті. Мене знесе все згору. Усе. Це ж безвиходне положення. Там ходять у людей, городи йдуть далі, більші. А в мене ж ось от стежечка, це і мене город. Мене все знесе. Ми будемо стояти тут, ну люди не дадуть її пилять. Тому що мені їсти, в мене діти в кожного тут сім'ї годувати, а нас затопе. Нас тут усе поздуває, позмиває. А ви представте, випиляють, тут будуть усе, ви розумієте, сніги, дожді, все буде нести. Бурани, чого бурани? Бо тому що посадки випилюються. А нас тоді все, нам просто тут нічого хорошого в нас тут не буде. Будуть ядами бризкати, ми це все нюхати будемо. Торік ділянку землі у 6 гектарів передали у приватну власність трьом військовослужбовцям. Втім, в обласному управлінні Державного земельного кадастру переоформили землю, навіть не надіславши відповідних запитів до сільської ради, каже сільський голова Олександр Пішехонов. З головного управління запиту нам для надання висновків не надходило жодного. Тобто ми не надавали згоду, не відмовляли, абсолютно нас, нашої думки ніхто не запитував. Одне єдине, що при розробці документації в самому проєкті є акт погодження меж. Як суміжник, так, сільська рада поставила печатку. У 2020 році відповідні документи підписала виконуюча обов'язки сільської голови. Втім, на зустріч із громадою колишня посадовиця не з'явилась. Пояснити ситуацію в обласному управлінні земельного кадастру теж відмовилися. Натомість нинішній власник земельної ділянки пояснює, спиляв дерева, бо мав на це повне право. У документах жодної згадки про те, що там ростуть зелені насадження, немає. У нас написано в праві власності, що це для ведення особисто селянського господарства. Ну, вести в тих чагарниках ніхто не міг. Ми
Під'їхали, розпочали роботи, перший день працюємо, там другий день працюємо, на третій день появилися активісти, все, з'явилась міліція, провірила приватна власність, мої хлопці роз'їхались, з'явилися активісти, почалось кипіш. Мирно розв'язати проблему запропонував один із фермерів села Микола Макодзеба. Я навіть можу піти на компроміс. Ми оставимо цей ліс тут, я викуплю в них. У нас є в оренді дві території ферм молочних, які ми, ну, сьогодні так сталося, я можу помінятися. Обговорити пропозицію підприємець Олег Лубенець погодився. Нині між сторонами тривають переговори. Анна Гончаренко, телевізійні новини CBN. Побутове сміття замість будівельного викидають у нові контейнери-бункери мешканці багатоповерхівок у Кропивницькому. 10 контейнерів у різних мікрорайонах міста встановили 4 дні тому. Призначені бункери лише для великогабаритного сміття. Проте вже за першу добу містяни наповнили їх побутовими відходами. Порушення експлуатації комунальники зафіксували майже у всіх точках. Найгірша ситуація виявилась на сміттєвих майданчиках, що на вулицях Пацаєва і Попова. Там, окрім будівельних відходів, викинули найбільшу кількість так званих зеленого та твердого побутового сміття. Наразі ми друкуємо тираж флаєрів, таких інформаційних листівочок, які знову ж таки будуть розповсюджуватися вже з початку наступного тижня в тих районах, в тих спальних мікрорайонах, де якраз і розміщені ці контейнери-бункери. Зараз говорити про збитки ми не можемо, тому що контейнери, вони, власне, не пошкоджені. Притулок для постраждалих від домашнього насильства планують відкрити в Кропивницькому. Його створення обговорили представники міської влади і громадські активісти. У шелтері люди зможуть отримати психологічну та правову допомогу. Торік у порівнянні із 2019 роком кількість постраждалих від домашнього насильства збільшилась у 2,5 рази. Страждають жінки, діти, люди літнього віку та чоловіки. Особливо це помітно в період карантину, розповідає виконавча директорка громадської організації «Територія успіху» Інга Дуднік. Каже, приміщення, де планують створити шелтер, вже є, однак його місце розташування поки не розголошують. Коли створять притулок, також невідомо, адже коштів на шелтер немає. Засідання для вирішення цього питання перенесли на кінець березня. Бюджет вже розподілений, всі управління знають, що буде відбуватися, і тоді дуже важко це зробити. Але для того, щоб виділити кошти на бюджет, треба створити юридичну особу. Не громада має це вирішувати. Кухонні меблі за 16 тисяч гривень придбали в громадській організації «Серце матері». Понад 10 тисяч гривень зібрала гімназія імені Тараса Шевченка під час благодійного марафону. Облаштували кухню місяць тому у кулінарній студії, дітей з інвалідністю навчають готувати різні страви. За процесом спостерігала наша Ірина Вернигора. На новій облаштованій кухні вихователі разом із дітьми готують вперше. На обід спагеті та панкейки. Ми нічого не готували на плиті, ми ніколи нічого не робили на сковорідці, так? Там в вультиварці ще щось тушили. І я от вирішила таке їм, щоб вони посмакували всі разом. Це легкий спосіб, тому що ми їх все разом тушимо в мультиварці, ще вони можуть вдома повторити. Я обрала такий нестандартний спосіб, легкий і смачний дуже. А панкейки, вони люблять солоденькі. Кожна зустріч у нас відбувається, закінчується з чаєм та солодощами. Діти поділилися на дві групи. Одні ріжуть інгредієнти та готують соус до спагеті, інші – тісто для панкейків. Ці інгредієнти були нарізані більш-менш однієї форми. А тобі потрібно налити 210 мл. Добре? Давай, я допомагаю. Тобі дуже видно? Поможеш сольний. Готувати на справжній кухні зручно та практично. Діти вчаться елементарним навичкам, які знадобляться їм в житті. Кухня була заздалегідь продумана, всі заміри, це, як правильно сказати, власного дизайну, якби ми самі говорили, що нам потрібно, тому що також висота кухні так незручна для всіх. І ми таку середню висоту обрали, щоб
ті діти і молодь, які на візочках, хоч якось більш-менше могли якось дістатись там тієї тарілки. Якщо щось нарізати, то, звичайно, ми переходимо вже до столу, тому що на візочку це не дуже зручно. Але, в принципі, всі задоволені нашою кухнею. Вона така вмістка, дуже багато речей в ній поміщається. Каріна Ракітіна каже, самостійно готує і вдома. Я вдома роблю і лапшу, гречку, і варю, допомагаю суп варити з бабушкою, різати лук, чеснок, салати роблю. Після приготування всі разом сідають куштувати страви. Наступного понеділка планують готувати млинці. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими подіями був насичений цей день. Порадував він нас і весняним сонечком. Чи варто його чекати завтра, вже готова розповісти Марія Тарасенко. Я ж вам бажаю весняного настрою за будь-якої погоди. Час діставати парасольки. 5 березня вночі без істотних опадів день пройде невеликий дощ. Вночі на дорогах слизько. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 до 9 тепла, вночі мінус 1 плюс 4 градуси. У Кропивницькому в день до 8 градусів вище нуля, вночі 1-2 градуси із позначкою плюс. Стежте за уточненими прогнозами погоди, залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».